Країна аферистів та беззахисних громадян. Вони заробляють десятки тисяч доларів щомісяця. Їм байдуже, що по собі вони залишають ошуканих людей та розорені сім'ї. Агентам впливу вдалося викрити справжню корупційну схему, за допомогою якої в Одесі прямо посеред білого дня дурять людей десятками. Нам вдалося потягти за ниточки. Проте доля десятків українських моряків виявилася нецікавою ані Одеській прокуратурі, ані Генеральній. Більше того, після нашого розслідування обікрадених людей почали ще й залякувати. Як в Україні покривають злочинців у матеріалі Ігоря Колтунова. Успокойся, тебя уже кинули. Його обікрали на 11 тисяч гривень. Юрій хотів отримати належну освіту та відправитись у море. Звернувся до одеського агентства, яке нібито надавало такі послуги. Як результат, ні роботи, ні грошей. А она сказала, что мне все равно, что вы там за документы, вы никто, я буду здесь, я командую, когда вы будете получать документы и все. Я говорю, как это понять? Говорю, так хотите, как и понимаете. И еще что-то сказала такое грубое. Після приїзду до Києва з'ясувалось, Академія водного транспорту імені Петра Конашевича Сагайдачного жодного стосунку до шахраїв не має. Більш того, Юрій не перший, хто до них із цим звернувся. Через месяц я позвонил следователю УБЭПа. Он мне сказал, что мне нечего, нету времени этим заниматься. Мне странно как-то. С чем это связано? С тем, что они им платят деньги. Відтак Юрію стали погрожувати. Чоловіку дали зрозуміти. Його бурхлива діяльність засмучує впливових людей, які тримають цей прибутковий бізнес. Довелось тимчасово перевести родину з Дніпропетровська до безпечного місця в іншу область. Просто правды искать. Понятное дело, что я могу так нарваться, что мне эта правда вылезет боком и для моей семьи. Я это просто осознаю. И вот не зря говорю в камеру, что, может быть, это спасет меня потом в будущем. Лена, что это такое? У нас нет руководства и общаться вам нет. А це відео нашого останнього візиту до крюїнгової компанії в Одесі. Разом з ошуканими моряками прийшли спитати у винахідливих ділків, де обіцяна робота чи хоча б гроші. Вы на ком основании? На основании Конституции Украины. Микрофон выключите. А кто вы такой, с кем я общаюсь? Покажите, пожалуйста, свое удостоверение. С кем я общаюсь? Микрофон выключите. С кем я общаюсь? Перейдите, пожалуйста, на этот на Тупо взяли деньги и ничего не делали. Ребята пострадавшие просто. Да выйдите отсюда. Жодної адекватної відповіді. Компанія щоразу міняє назви, уникаючи покарання. На данный момент нужно разорвать договор и забрать свои Вы деньги. пишете заявление, мы с вами пообщаемся без камер. Обдурених моряків десятки. Їм обіцяють золоті гори, потім банально кидають на гроші. Ну, уже ж терпение подходит к концу. Сколько можно издеваться так? Я одолжил деньги 4000. И теперь что? Ну, теперь пеня растет, нужно отдавать. Свого часу в тому ж агентстві хлопцям запропонували заплатити хабар і йти в рейс без документів. Ждите, ждите. Потом они предложили мне без получения визы заплатить им $1000 и начать работать прямо сейчас. Євген Юров приїхав з Ізмаїла, аби вкотре наштовхнутись на відмову. Просто хочу деньги вернуть уже и все. В обманутих моряків на руках всі прізвища, документи та чеки, сплачені за ненадані послуги. З ними йдемо до прокуратури. На имя Черноморского транспортного прокурора. Заяву прийняли, прізвища названі. Ребятам можно будет попробовать помочь, да? Это наши обязанности. Что попробовать? Здавалося б, справа піде далі. Проте сподівання виявились марними. За 1,5 місяця так і не просунулась. Справу знову почали передавати з установи в установу і врешті сховали у довгу шухляду. В прокуратуру писал с уведомлением письмо, но оно почему-то потерялось. Тим часом агентство продовжує успішно функціонувати. Там посилили охорону, встановили камери. Щодня туди ходять десятки моряків з надією знайти пристойну роботу за фахом. Страдает моряк. Подейкують, скоро фірма знову змінить назву. Тим часом жодному із 40 відомих нам моряків так і не повернули гроші. Не допомогли заяви ані до Одеського УБЕЗу та прокуратури, ані Генпрокуратуру у Києві. Та фирма, о которой мы говорим, она уже меняла свое название с одного на другое. Но субъект предпринимательской деятельности, который действовал, остался тем же. Справу знову тишком зам'яли. Це може слугувати доказом лише того, що грошей, які щодня видурюють в українських моряків, цілком достатньо для того, аби закрити рота найвпливовішим силовикам Одеської області та навіть столичним прокурорам.
Заявление никто не принимает. Проте хлопці не здаються і продовжують вести свою боротьбу вже на сторінках інтернет-форумів, які з перемінним успіхом дехто намагається закрити. На них вони діляться досвідом, планують подальші дії та координуються. Завдяки їхній діяльності тепер кожен може дізнатися імена та назви фірм, яким буде все важче і важче заробляти на чужому горі. Тим часом агенти впливу залучають до вирішення цієї проблеми впливових чиновників. Зустрічаємось з першим заступником голови Комітету Верховної Ради з питань боротьби із корупцією. Щоб так відкрито брати гроші і брати гроші в вільно конвертованій валюті, без прикриття це не може бути. Тобто, якщо вони відкривають таку сумнівну клірингову компанію чи кадрове агентство, вони спочатку знаходять дах. Вони знаходять дах у правоохоронних органах. Нардеп готовий особисто взяти справу під свій контроль. Включити в порядку денного засідання Комітету Верховної Ради, запросити всіх засобів масової інформації, запросити міністра внутрішніх справ, керівництво Генеральної прокуратури, так чи ні? І сказати, люди добрі. Геннадій Москаль впевнений, розголос та надмірна увага – те, чого бояться тіньові структури та їхні покровителі. Агентів впливу, він запевняє, спричинений резонанс не дасть шахраям відсидітись у чужій тіні. Тим часом ми продовжуємо стежити за ситуацією.